Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Богчиджоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні пригадаємо, що таке тотожні перетворення раціональних виразів та де їх використовують. Часом спрощення допомагає полегшити та прискорити процес обчислення певного виразу. Наприклад, 21 помножити на 47 додати 21, помножити на 53 дорівнює 21. Помножити на 47 додати 53. Тобто 21 помножити на 100. Це дорівнює 2100. Обчислювати усно початковий вираз без спрощення було б довше і значно складніше. Але можна робити спрощення не лише числових, а й буквених виразів. Наприклад, а помножити на 43, додати А помножите на 57 аналогічно дорівнює А помножити на 100. Таке перетворення називається тотожним перетворенням першого виразу, а отримані вирази називаються тотожними. Розв'яжімо інший приклад. 2А поділити на 15, додати 3А поділити на 5, відняти А поділити на 3. Якщо А дорівнює, наприклад, 15, то це обчислюється досить легко і швидко, навіть у такому вигляді. Проте. Якщо А дорівнює 1,23, та ще й калькулятора немає під рукою, або ж його не можна використовувати. Тоді спочатку потрібно спростити вираз, а вже потім його обчислювати. Це не тільки прискорить процес, але й збереже вашу нервову систему. Спростімо цей вираз. Для цього спочатку потрібно звести всі дроби до спільного знаменника 15. Перший дріб вже й так має знаменник 15. У другому. Варто домножити і чисельник, і знаменник на 3, а в третьому на 5. Матимемо 2А поділити на 15. Додати 9А поділити на 15. Відняти 5а поділити на 15. Отримаємо 6А поділити на 15. І ще можемо скоротити на 3. І в результаті весь цей вираз дорівнюватиме. 2а поділити на 5. Тепер вже й без калькулятора обчислити значення цього виразу буде значно легше. Для спрощення виразів використовують тотожні перетворення. Тобто такі, що залишають значення виразу незмінним для будь-яких значень змінних. Пригадаймо, що раціональні вирази складаються з цілих та дробових. Цілі вирази складені з чисел і змінних за допомогою дій. Додавання, віднімання множення та ділення на відмінне від нуля число. Дробові вирази відрізняються від цілих тим, що вони містять ділення на вираз зі змінними. На екрані зображено приклади цілих та дробових виразів. Потрібно спростити вираз суму виразів а поділити на 4 та А поділити на 6 помножити на 24 поділити на а в квадраті, розв'язання. Передусім, перш ніж спрощувати вираз, потрібно подивитися на область допустимих значень цього виразу ОДЗ. Адже під час спрощення виразів зазвичай скорочуються дроби, і ми можемо втратити інформацію щодо значень, яких можуть набувати змінні. У цьому прикладі є лише одне значення, яке ми не можемо розглядати через ділення на нуль, це якщо А дорівнює нулю. Тобто. ОДЗ буде довільним числом, крім числа 0. Тепер ми вже можемо переходити до спрощення виразу. Спочатку варто спростити суму в дужках, а вже потім множити. Для цього зводимо дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число 12. Тому, домножуючи чисельник і знаменник першого дробу на 3, а другого на 2. Отримаємо такий вираз. 3а додати 2а поділити на 12 і помножити на 24 поділити на А в квадраті. Додавши подібні доданки, матимемо 5А поділити на 12 і помножити на 24, поділити на А в квадраті. Отриманий вираз можна скоротити на А. Та на 12. Матимемо. 5 перших помножити на 2 поділити на А. що дорівнює 10 поділити на А. Пригадаймо, що ДЗ було А не дорівнює нулю. І воно й далі зберігається в нашому спрощеному виразі. Що ж, ускладнімо трохи завдання і перейдімо до наступного прикладу: спростіть вираз. Б. Поділити на b, відняти 4, додати 16, поділити на b, відняти 16, помножити на b в квадраті, відняти 16 b поділити на b, додати 8. Розв'язання. Знайдімо область допустимих значень. У знаменнику не може стояти 0, то b не дорівнює 4, 16. Та мінус 8. Знову першою дією буде додавання, а другою множення. Оскільки обидва знаменники не розкладаються на множники і не рівні, то спільним знаменником буде їхній добуток. Тобто b відняти 4 помножити на b відняти 16. Звівши дроби до спільного знаменника, отримаємо b помножити на b відняти 16, додати 16, помножити на b відняти 4. Поділити на b відняти 4, помножити на b відняти 16. І все це помножити на b в квадраті відняти 16B, поділити на b додати 8. Розкривши дужки, в чисельнику першого дробу матимемо b в квадраті відняти 16b, додати 16b та відняти 64. Скорочуємо подібні доданки. Звівши подібні доданки, отримаємо b в квадраті відняти 64. Поділити на b відняти 4. Помножити на b відняти 16. І все це помножити на b в квадраті. Відняти 16b поділити на b додати 8. Перш ніж перейти до скорочення, варто, там, де це можливо, розкласти вирази на множники. Для цього пригадаємо одну з формул скороченого множення. Різницю двох квадратів що дорівнює різниці цих двох чисел помножити на їхню суму. Тому b в квадраті відняти 64 дорівнює. b відняти 8 помножити на b додати 8. Також на множники можна ще розкласти чисельник другого дробу. Адже обидва доданки діляться на b. Тому b в квадраті відняти 16 b дорівнює. b помножити на b відняти 16. В результаті отримаємо Б відняти 8, помножити на Б додати 8, поділити на Б відняти 4, помножити на Б відняти 16. І все це помножити на Б помножити на Б відняти 16, поділити на Б додати 8. Тепер можемо переходити до скорочення виразів. Чисельник і знаменник дробу можна поділити на B додати 8 та B відняти 16. У результаті отримаємо. B помножити на B відняти 8. Поділити на B відняти 4. Але пам'ятаємо, що B не може дорівнювати 4. 16 та мінус 8. Отже, сьогодні ми пригадали, що таке тотожні перетворення. Навіщо вони нам потрібні, та як ми їх застосовуємо? Усі ці навички ми закріпили, працюючи з раціональними виразами. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!